Повертались із поховання загиблих у ДТП і самі стали жертвами аварії. 18 березня двоє хлопців, повертаючись із поховання двох дівчат, які загинули у смертельній ДТП у Балті, не впорались з керуванням і з'їхали в річку. Самостійно чоловіки 1987 року народження вибратися з автомобіля, у якому заклинила система блокування дверей, не змогли. Працівникам ДСНС довелося вибивати скло. Коли дісталися до них, живим був лише водій. Його з переохолодженням забрала швидка. Поліція встановлює, чи був кермувальник тверезим. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Нагадаємо, що смертельна ДТП, у якій загинули дві 17-річні дівчини, сталося 16 березня. Тоді у районі балтського магазину «Меркурій» авто з молоддю після караоке врізалося в припаркований на узбіччі напівпричіп фури ДАФ.